вулиці міста Овруч щиро відкрили нам свої серця, а ще таємниці міста. Давайте разом з вами завітаємо туди. Овручина – українське Полісся, дивний і легендарний край. Ще до нової ери обжили ці плодючі землі прадавні славянські роди древлян. Місто-фортеця Вручай згадується в повісті минулих літ ще 946 року. Київ, Овруч, Захід, Європа – ось таким був центральний торговий шлях Київської держави 9-11 століття. У центрі Овруча міститься великий ярмарок, і бачив він іноземців зі всього світу. Відкритим містом був давній Вручай. У всі часи ключі від міста дарували або завойовникам, або добрим гостям. У мене в руках ключ від Овруча, старовинного поліського міста. Я сподіваюся, що ним ми відчинимо не одну скарбничку цього чудового древлянського краю. Високо цінували багатий край київські князі. Охрестивши 988 року киян, за деякий час Володимир Великий хрестив у річці Норинь древлян Овручан. На згадку про цю важливу подію і було побудовано дерев'яну церкву Святого Василя. Адже Василь – це було ім'я Володимира Київського, яке він отримав, прийнявши православну віру у Візантії. У 12 столітті правнук Володимира побудував замість дерев'яної церкви новий кам'яний храм. І став Васильівський золотоверхий собор візитівкою Овруча та увійшов у перелік найдавніших архітектурних пам'яток України. Щось мені цей собор нагадує. Я думаю, ви точно помітили. Нагадує нам Софію Київську. Легендарний Петро Меланіх, архітектор Васильівського храму, розпочинав свою кар'єру у Києві. Тому й не дивно, що Овруцька святиня дійсно нагадує Софію Київську. За традицією давніх зодчих Київської Русі стіни будівлі прикрашали великі необроблені уламки каміння. Свято-Васильівський храм пишається вмонтованим до стін червоним кварцитом. Чому пишається? Тому що Овруцька земля багата не тільки своєю історією, але й своїми надрами. Овруцько-Словичанський кряж – унікальний витвір природи, створений могутніми вулканічними силами. Тут вільно почуваються реліктові рослини та птахи. Маленьким Уралом звуть ці місця за багатство корисних копалин. Кварц, граніт, сланець, мармур, бурштин – всі ці мінерали є на Овруцькій землі. У сиву давнину древляні возами продавали всій Європі вироби з місцевого каміння – прясниця, украй необхідні для ткацтва. І сьогодні Польща, Білорусь, Італія, Туреччина і Болгарія користуються унікальним у своїй якості овруцьким камінням. Щоб почути неповторне симбіозство мов, треба завітати в цей край, адже село Словечно розташоване на межі двох країн – України і Білорусі. Зустрічайте на нашій сцені Віра Воробей! За бородом снігу козак з коня впав, ой, ой, там козак з коня впав. Упав козак та й лежить, поки міла прибіжить, ой, поки міла прибіжить. Вставай, серце, не лежись, дай коня та й біжи. Шовка не сповіла,
була. Ти знаєш, от мені так хочеться запитатися в тебе ось про цей костюм. Це стародавній, от це цікава спідниця в тебе. Розкажи, будь ласка. Це не дуже стародавнє, а от ця спідниця називається андарак. Андарак. Тільки на Полісі їх носили. Андараки. Щоб тільки хто знав, скільки сюди труда вложено. Це ж треба було зльону його і виростити, і напрясти, і насукати, і на кроснах сткати, і покрасити, і пошити, і вдіти. Колись люди не сиділи ні одної минути. Все робили. І не дивилися на телевізор, не сиділи в інтернеті, працювали, да. Робили костюм. І робили в день, і робили вночі. А от скажи, будь ласка, от робили в день ночі, а встигали в них оцю це закохуватися, як ти думаєш? Ну, а як же дітей вже було по 16, по 12? Ага. У моєї прабабки було 12 дітей. От бачите, яка історія нашого українського народу. І про це нам розказала Віра Воробей, фольк-мюзик і Віра Воробей. Я привезла із Словечно яблука, а з бігуня, я родом з бігуня, грибочки. Без радіації можна употребляти. І щастя, і здоров'я, і многі еліта в вашій програмі. Многі еліта! Фольк-мюзик! Віри Воробей! Дякуємо! Oh.
Любіть українську пісню, тому що це вам пропагує фольк-мюзик! Тримба та цигар!